якщо вони будуть я заведу виходити, за ці 5 днів посіли. Тому що я сам я тут не мог, бо... Так я без води прожив 2 місяці і зрозумів, що вже боротися немає, як так як вони в нас монополісти, більш немає такого звернутися за водою. Я змушений був купити ту задвіжку, завести на склад. На складі мені зразу ввели, отметили, що я здав, провели по комп'ютеру і через 2 дні подзвонили з договорного відділу, що можете прийти заключати договор. За результатами розгляду і аналізу матеріалів, які були подані і заявником, і працівниками водоканалу, ми з'ясували, що в діях рівня облводоканалу є ознаки зловживання монопольним становищем на ринку послуг з підключення об'єктів чи з підключення споживачів до інженерних мереж водоканалу. Виникла така ситуація, коли технічні умови були видані підприємством у 2007 році. Після цього реально до робот люди приступили у 2012 році, уже коли було змінено законодавство. Ми, скажімо, не змінили ці техумови, вважали, що вони видані на той момент правильно.